Статус національного присвоїв Одеському художньому музею президент України. Відповідний указ Володимир Зеленський підписав 14 жовтня. Глава держави доручив Кабміну відпрацювати питання про реставрацію будівлі установи палацу Потоцьких, а Одеській облдержадміністрації та облраді про присвоєння музею імені його покійного директора Олександра Ройтбурда. Відзначимо, що саме 14 жовтня митцю мало б виповнитися 60 років. Олександр Ройтбурд пішов з життя 8 серпня.